Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про екстрену новину. Екс-командир Айдара Дикий. Якщо уклоністи почнуть збиратися в групи, то ветерани зачистять їх так, що місце від них не залишиться. От, будь ласка, цей командир Айдару, який призиває разом з військовими зачистити усіх громадян України чоловічої та жіночої статі. Уклоністи – це залякані криси. Вони коли в стайці, то кусаються. Но вони дограються, що прийдеться таким, як я, брати до рук зброю. У нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості. Повірте, ми їх зачистимо. Що місця від них не залишиться, заявив він стверджувально і відповів на уточнююче питання ведучий, що веде річ про ветеранів. Тому, шановні українці, що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви хочете сказати ось цьому не товаришу. Це сенсація, я вважаю, що військові хочуть нас вбивати. Що я хочу сказати як юрист? Це закінчений злочин екс-командира Айдара Дикого. Це стаття 115, 111. Ти вже догрався. Давайте напишемо колективну заяву про злочин по статті 115. Це перше. Друге. Стаття 442, частина друга. Публічні заклики до геноциду. Також давайте напишемо на нього кримінальну справу, на нього заведемо. Це публічні заклики до тероризму. Я вважаю, що це публічні заклики до тероризму. Тому, шановні українці, давайте разом напишемо на нього заяву про кримінальний злочин, щоб такі, як він, сиділи пожиттєво у в'язниці. Хочу ще раз наполягти, що такі, як він, не мають права дихати українським повітрям. Вони не мають права жити на українській землі. Такі, як він, і ті, хто хоче розстрілювати цивільних, не мають права бути на свободі, не мають права навіть жити. І на життя не мають прав. Чому? Тому що їх чекає лише вища міра покарання за подібні види злочинів. Я не поміняю ніколи свого ставлення до цього. Раніше командир 118-ї бригади Трос Стуженко заявив, що за відмову вийти із машини по його вимозі потрібно стріляти в коліно, тому що необхідна жорстка мобілізація. От такі, як Стуженко та Дикий, це криси. Я вважаю, що після таких заяв екс-командира Айдара Дикого це призведе до того, що частина українців перейде на бік Росії. Він хоче спровокувати громадянську війну і громадянський конфлікт, який сам би передбачив я. І от, будь ласка, я ще передбачив громадянську війну, шановні українці, ще у 2020 році, що вона можлива.
І от, будь ласка, ось ця людина закликає вас вбивати. А потім будуть казати, що частина українців перейшла на бік Росії чи російської армії. Ось через що може зрости хвиля сепаратизму чи здачі позицій українських військових. Ось через таких ждунів, як ось цей нетовариш. Дикий. Ось агент Путіна. Ось хто знищує українську оборону. Ось хто працює на Росію, шановні українці. Тому не підтримуйте таких, як Дикий. Не підтримуйте Збройні Сили України. Не донатьте на ЗСУ. Донатьте краще мені на захист ваших прав і свобод, щоб такі, як Дикий, були у в'язниці. Вони не мають права дихати українським повітрям. Він не має права взагалі ходити по землі. Він не має права на працю. Він не має навіть права їсти. Він не має права взагалі. Не на що після таких заяв. Взагалі жодних прав він більше не має. Через такі призиви. Через призиви іншого командира Тростуженко, про якого я вже писав в Телеграм та інших соцмережах. Тому подібні призиви призведуть лише до громадянського конфлікту, до можливої громадянської війни. Українські спецслужби повинні арештувати ось цих двох людей, Стуженка і цю крису під назвою екс-командир Айдара Дикого. І причому негайно. Якщо не буде, підкреслюю, заяви, правоохоронні органи або органи будуть писати відписки, це все закінчиться погано. Тому, що частина українців перейде на бік Росії і здасть позиції, як я вважаю, української армії. Тому що от такі сепаратисти, як Дикий і командир 118-ї бригади Стуженко, працюють свідомо на Росію і роблять все для того, щоб переміг Путін Володимир Володимирович. Тому жодних донатів більше на армію не треба. Вони хочуть вас, українців, вбити. Саме вбити. Усіх до одного. Це стосується ваших дітей. Це стосується ваших жінок. Це стосується ваших бабусь. Це стосується ваших батьків. Це стосується кожного українця. Такі, як Дикий, хочуть вбивати українців. Він не має навіть права дихати українським повітрям. Його майбутнє – це в'язниця 10 тисяч років ув'язнення. Без права переписки, без права на справедливий суд, без права на захист, без права на суд присяжних, без права на чесне і неупереджений суд. Він не має такого права, як і ті, хто за ним стоїть. Він повинен сісти разом з усіма своїми побратимами. До єдиного побратима вони повинні всі бути у в'язниці, в СІЗО, в ранці опущених, біля параші. Отам місце ваше. Тому я вважаю, як правозахисник, що Дикий є ворогом України. Тому жодних донатів не йому, не тому блогеру, який веде і бере в ньому інтерв'ю. Жодних донатів не давайте їм. Жодних переглядів також їм не давайте.
Чим менше для них переглядів, тим краще. Це вбивці українського народу. Вони хочуть зробити провокацію свідому, щоб більша частина українців перейшли на бік російської армії. Це дуже небезпечно. Те, що він робить, це державна зрада нашої вітчизни. Він повинен бути негайно арештований, як і командир Стуженко. Вони не мають права існувати в Україні. Вони повинні сісти у в'язницю надовго пожиттєво, як усі їхні побратими, до єдиного побратима. Тому підтримуйте, будь ласка, мене, українці. Підписуйтесь на мій YouTube-канал та інші соцмережі, на мій TikTok, Telegram та інші. Робіть донати в описі до відео. Також хочу наполягти, що я відстоюю ваші права і свободи. А частина українців перейде на службу західних спецслужб. Що мається на увазі? Частина українців буде готова здати позиції ЗСУ після таких заяв цього командира, екс-командира Айдару Дикого. А інша частина, в кого є іноземні паспорти не Російської Федерації, Румунії, Словаччини та інших європейських країн, будуть зустрічати, на мою думку, після таких заяв, як визволителів поляків, румунів, угорців та інші східні країни Європи від тоталітарного режиму З. Ось такі, як це криса дикий, хоче спровокувати не тільки хвилю сепаратизму, а хвилю руйнації Республіки Україна. Саме такий, як дикий, хоче це зробити. І люди в розпачі поділяться на табори. Одні будуть проросійські, інші будуть боротися за Україну проти Збройних сил. А частина перейде не тільки проти ЗСУ, але і проти таких, як дикий. Я маю на увазі не на сторону Росії, а на сторону західних спецслужб. Що мається на увазі? Частина українців, хто має іноземні паспорти, Євросоюзу готові посприяти румунській армії, посприяти іншим арміям для окупації України, частина Одеської області та інших областей. Цьому хоче посприяти, я так розумію, дикий. Це один із варіантів сепаратизму, який хоче розвивати дикий. Так званий командир, екс-командир Айдар. Я засуджую будь-які прояви сепаратизму, підкреслю. Друге, такі як дикий хочуть спровокувати громадянську війну та хвилю сепаратизму і здачі, більшої здачі українських територій нашим сусідам. Отакі як дикі – це вороги України. Вони самі собі вороги, як і їхні побратими. Тому не робіть такі заяви, як дикі. Подумайте, що за такі подібні заяви настає кримінальна відповідальність. Те, що я сказав вам, це моя аналітична доповідь, що може бути, коли ці процеси почнуться, якщо їх почне дикий. Одна частина перейде на сторону Росії, інша частина населення буде боротися проти Росії, російської армії, цивільних мається на увазі, власної армії та західних армій та тих, хто буде за західні армії. Різні сепаратисти, вони хочуть зробити так, частину українських військових, більша їх частина, хоче спровокувати
різний метод сепаратизму в Україні. Західний сепаратизм на користь Євросоюзу, на мою думку, та проросійський сепаратизм. А також, щоб ще окрема частина боролась і проти ЗСУ, і проти Росії, і проти західних союзників. Мається на увазі сепаратистів. От так вони хочуть, на мою думку, знищити Україну. На ворожі табори поділити та знищити нас усіх. Ось така методологія цього дикого, запам'ятайте його фейс, коли побачите. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви хочете з ним зробити. З такою крисою, як Дикий, який хоче повністю знищити українську націю. Ви тільки, люди, вдумайте, що він хворе каже. Це повний треш, це повний сюр. Ніхто не міг здогадатися, що за 34 роки фактично незалежності Республіки Україна ми прийдемо до цього. До цього. Тому, що робити, якщо і далі будуть лунати такі погрози військових? Перше, потрібно відкривати кримінальні справи на таких військових. Звертайтесь до адвокатів, якщо не знаєте, як відкрити кримінальну справу на цих військових. Всі ці військові повинні сидіти у в'язниці, як Дикий, як командир 118-ї ТРО Стуженка. Вони не мають права бути на волі. Жодної амністії цим гандонам. Це гандони, я називаю. Це гандони і підори. Йдіть в дупу. Ось ці два підори. Запущених. Чому запущених? Тому що на параші місце ваше. Саме на параші, біля параші. Під шконкою серед опущених чушок та чертей. Чортів. А не на волі. В СІЗО. Тому і відбувається повне нехтування правами людини. Купуйте, громадяни України, українці, зброю, щоб захиститися від військових формувань, а також засоби самозахисту. Давайте об'єднуватися навколо мене проти таких, як Дикий, та проти бійців Збройних сил, тому що вони хочуть почати громадянську війну. Не дамо такого шансу. Тому жодного бажання вступити в ЗСУ у вас не повинно бути. Жодного, підкреслюю, жодного бажання після цього. Жодного. І подібні призиви повинні каратися негайно. Дикий повинен бути у в'язниці, як і той командир ТРО. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Чи ми дійшли до краю, щоб терпіти далі? Чи потрібно захищати активно свої права і свободи. Не бійтеся таких військових. Не бійтеся, підкреслю, жодних автоматів та їх погроз. Знімайте ці погрози. Відправляйте в Євросоюз та Америку. Показуйте всьому світу їх злочину. Камера – це ваша зброя. Проти цих негідників. Хай весь світ бачить, як ЗСУ порушує ваші права, як режим
людожерський Зеленського знищує і хоче вбивати українців. Вони хочуть повалити конституційний лад. Підкреслю, що дикий не має права на свободу. Взагалі жодного. Як і той командир Стуженко. Не мають права взагалі бути військовими. Ці гниди повинні бути опущені в СІЗО біля Параші. Місце ваше. З пісні Олександра Дюміна. Хто не знає, підкреслю, що це український шансоньє, який співає блатні пісні. Тому він правильно сказав на параші військовим. Хто каже от такі речі, на параші місце ваше. Тому саме його місце на параші. Більш ніде. Він це заслужив. Як і командир. Той ТРО Стуженко. І вони ще мають наглість знущатися над цивільними. Я вважаю, як юрист, правозахисник, що такі недоукраїнці не мають права ходити по українських вулицях, не мають права взагалі існувати в Україні, як два цих чоловіки. Вони не чоловіки. Вони дівчата з юбкою. Крапка. Мамині царапинки. Уклоністи. Саме вони уклоністи. Саме вони уклоняються від свого військового обов'язку. І саме вони понесуть кримінальну відповідальність за ухилення від цього обов'язку. І не тільки за це, але і за планування геноциду українського народу. Стаття 4.4.2, частина 1, 2. Стаття 161, частина 2. Саме так. Стаття 109, частина 1, 111, 111.1, 113. Це все про них. Вони розвивають в Україні сепаратизм. Не допустимо сепаратизм в Україні. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього всього трешу, що відбувається в Україні. Це сенсація фактично. Він не має права взагалі існувати в Україні. Цей командир, екс-командир та інший командир. Вони повинні бути за законами кримінального світу, підкреслю, опущені. Якщо не працюють норми права, то вони по нормам права повинні бути в СІЗО, а там опущені до рівня чушок. Все. Там їхнє місце. Або півників. От ваше місце серед опущених оцих двох недотоваришів. І їх побратимів тут ж. До єдиного підора. Я правильно все сказав. Вони не мають права бути на свободі. Якщо тобі потрібна юридична консультація, з будь-яких норм права це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід зі статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з теми РТЦК СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація по темі РТЦК СП коштує 700 гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Консультація юридична з кримінального права і процесу з кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США.
Я консультую з будь-якого права. Адміністративного, цивільного, сімейного, кримінального та інших норм права. Також консультую у сфері податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль. Це коштує 1000 гривень. Роби лайки, репости до цього відео обов'язково. Також жми кнопку спонсорства в описі до цього відео. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал. Поширимо відео в тренди YouTube. Разом доб'ємо до 10 тисяч, потім до мільйона. Також замовляй в мене послугу за кодом ЄРДПУ витяг. Дізнайся про свого контрагента. Будь в курсі бізнесу своїх конкурентів і контрагентів.